На сьогодні у нас одна чітка вимога – це для того, щоб він отримав покарання згідно статті 299 Кримінального кодексу України, причому частина третя з особливою жорстокістю, щоб не відмазався штрафом, не задіяв свої там особисті зв'язки і так далі, впливовість. Це все немає в даному випадку різниці, тому що справа під контролем всієї України, всіх захисників України. Друга наша вимога буде, це ми будемо звертатися до губернатора з листом про недоцільність його перебування на даній посаді. Ми сьогодні в межах своїх повноважень не маємо права оцінити даний поступок. Значить, чисто з людської сторони, да, ми всі, як кажуть, маємо певні претензії чисто, значить, як до людини, але як до службовця, він на сьогодні він не порушив якихось своїх службових, значить, обов'язків. От. А все буде рішення прийматися буде після того, як буде оцінена його, його дії з точки зору криміналістики, з точки зору законодавства. Є повноважні органи, хай розглядають. За що ми його маємо звільнити з посади? Хіба написано сьогодні у законі про державну службу звільнення з посади за неетичне поведення чи ну, з тваринами і так далі? Такого в законі немає. Є кримінал, є кримінальна справа. По результатах, які будуть зроблені висновки, звичайно, воно піде до суду. Які рішення прийме суд, тоді будемо приймати рішення. Напише добровільну заяву, ми задовольнимо і в той же день, коли він і напише.